І, власне, коли ви вже вийшли і були на території України, коли зрозуміли, що по цій справі є тільки ви, а їх немає, які це відчуття? Коли мене забирали з в'язниці, я не просто не мав надію, я молився, щоб вони вийшли разом зі мною. А коли мене вже з Красноярського СІЗО забирали на літак, я по різним признакам зрозумів, що я один, скоріш за все. Тобто, Азіз перебуває там неподалік в мене. Якщо б його забирали, я думаю, ми, напевно, їхали б разом, хоча я допускав, можливо, його іншим якимось рейсом доправили. Якусь частину шляху до вже обміну я мав надію, що вони можуть опинитися рядом зі мною, хоча б один з них, хоча б будь-хто з кримських наших політв'язнів.